Пан Олег говорить і пише російською. Він народився в сім'ї військового, і доля закидала родину в різні куточки Союзу. Уже старшокласником хлопець опинився в Україні, у Хмельницькому. І коли вже його військова кар'єра завершилася, вирішив осісти саме тут. Утім, за кілька років українську не опанував, але вважає Україну і це місто своєю батьківщиною. Гуляя по дождливому Проскурову, я вдруг заметил незатейливость одну, что люди прячут под зонтами голову и в приходящей влюбляются в весну. Она их сыростью пропитывает полностью, но отогревшись у домашних очагов, краяны принимают эту стоимость, освобождаясь от земных оков. Любовна лірика сьогодні, зізнається поет, хоч і не полишає серця, та все ж поступається громадянській поезії. Буремні події надихають висловлювати свої думки і бажано вголос. Вони більше воспаляють вот эти ощущения, і хочеться донести в стихотворній формі, потому что, наверное, она проще восприниматься. Когда стихотворная форма, она больше четче, она режет больше. Написані вірші поет наважився читати і на Майдані, каже, його зрозуміли, а вірш молитва або ж прохання до Творця схвалив священик. Подари нам небо ясный взор, украшая день луной и солнцем. Говоря с тобой, несем мы вздор, закрываем все души за совца. Помоги нам, Господи, в пути, в том, который сами мы избрали. Вместе мы с тобой должны идти. Жаль, что поздно это осознали. Про ситуацію в Україні на межі військового конфлікту колишній військовий відгукується стримано. Військовим у Криму співчуває, але без сентиментів. Адже й сам складав присягу, зрадити який не міг. Адже офіцер не попандопало, ад'ютант пана Греціана Таврійського. Заприсягтися вдруге або втретє означає стати зрадником, яких не поважають друзі та зневажають вороги. Україні та Хмельницькому поет присвятив не один віршований твір, в яких і сум, і критика, і крик душі, та майже в кожному випадку про світло в кінці тунелю, яке українці поза всяким сумнівом побачить. Освободим мы все наши просторы для лучшей жизни поколений и чудес. И расцветет в небесно-желтом флаге нашем огромная прелестная страна, и Украина будет краше, как в прежних временах, для всех одна. Оприлюднюючи свої досі потаємні для широкого загалу вірші, поет сподівається, його почують, зрозуміють, до його думки прислухаються, а критику, котра неодмінно супроводжує всіх творчих людей, стверджує, зустріне гідно. Утім, жоден критик не в силі вже зупинити запущений кимсь на небі механізм. Поет Олег Мойбенко своєї теперішньої зброї слова не складе.